Сьогодні вкотре Україна пережила масований ракетний удар. Перед тим були вже, так би мовити, традиційні нальоти іранських дронів. Ну і про результативність цієї чергової атаки, і не тільки про це, будемо говорити у цій частині нашого етеру. В нас в студії сьогодні Андрій Риженко, капітан першого рангу Військово-морських сил ЗСУ запасу, заступник начальника штабу ВМС України у 4-20 роках. Мої вітання, пане Андрію. Добрий вечір. Отже, попрошу ваш аналіз, власне, того, що сьогодні вкотре довелося пережити Україні, ну, а наші сили протиповітряної оборони вкотре довели свою надзвичайну майстерність. Майже 90% ураження, якщо порахувати. З 71 запущеної ракети збито було 61, ну і шахеди з 5 запущених, з 7 запущених 5 було знищено. Ми вкотре побачили, що це комбінована така от атака вийшла. Як би ви оцінили її ефект? Ну, дивіться, ця атака, вона 14-та вже от така ось терористична атака на переважно об'єкти критичної інфраструктури України. Ми знаємо, що з жовтня місяця Росія цілеспрямовано намагається знищити енергетичні об'єкти України і позбавити мешканців нашої держави електричного струму, тепла і так далі. І от ну, зараз вони роблять це набагато рідше. Раніше це було фактично один раз на тиждень. Це були такі, скажімо, жахливі понеділки. Зараз вони роблять це фактично раз на два рази в місяць. Угу. От остання така атака була, я пам'ятаю, 26 січня. Кількість ракет була трошки менша. Зараз, в принципі, оця схема, вона фактично стандартна. Тобто вночі б'ють шахеди. Шахеди намагаються, можливо, ударити по об'єктам ППО, або, можливо, там щось важлива інфраструктура. Це така, якби, проба. Скажемо, того, що буде вранці. От, єдине, що зараз їх було дійсно трошки менше. Угу. А потім вже піднімаються стратегічні бомбардувальники, в море виходять кораблі, підводні човни і координовано наносять удар. Цього разу було більше ракет «Калібр» морського базування. Якщо в січні їх було, ну, 26 січня їх було 9, зараз 28. Для мене це дійсно такий несподіваний факт, тому що ну, ракети «Калібр», «Калібр» – це найбільш дефіцитна ракета зараз в Збройних силах Російської Федерації. До останнього моменту вони тримали оці свої ракетні носії, тобто фрегат і три корвети, а також підводні човни в пунктах базування. Ну, спочатку цього тижня була дуже штормова погода, і вони якраз тримали їх в Севастополі, в Феодосії. От. Цікаво, що в Феодосії, тому що раніше, наприклад, ну, в цей порт військові кораблі вони не направляли. Зараз направляють, я думаю, тому що побоюються в одному місці от якраз ставити ну, багато таких от важливих для них носіїв цього ракетної зброї. Ну і був нанесений удар, опять же, скоординований по певним маршрутам, дві хвилі. А от, як ви сказали, то 61 ракету, 71 було знищено. Це показник дуже такий, дуже позитивний. Я думаю, що це вдалося завдяки, перше, тому що мається система опізнаності. Тобто ми фактично знаємо, коли ці ракети запускаються. Є час для того, щоб приготуватися і попередити населення. І також, що головне – зробити оці превентивні мери для недопущення знищення електромереж. Тобто вже наші енергетики знають, вони просто вимикають електричество. По-друге, ну це майстерність наших військових ППО, тому що дійсно цей показник дуже такий високий. І ну, це дуже добре. І він, до речі, стабільно високий. От з огляду навіть на ті масштабні атаки, які нам довелося пережити цього року, то от десь так він стабільно тримається.
Так, ну я скажу, що зараз навіть стало краще. Я думаю, це завдяки тому, що прийшли нові комплекси, оці західні, такі як NASAMS, IRIS і, ну, підійшли ще боєкомплект ракет. І це дозволяє нам, ну, більш ефективно знищувати. Тому що до складу цих комплексів, що важливо, які приходять, йдуть також радіолокаційні станції виявлення ракет. І, ну, вони працюють набагато краще, ніж те, що у нас було з радянського часу. Хоча, ну, якимось чином наші військові і то як експлуатують, але, ну, це краще, реально. І через це дозволяється, ну, це дозволяє нам підтримувати такий рівень знищення цих целей. Пане Андрію, я у вас хотіла уточнити, що до, от, власне, калібрів ракет морського базування складається враження, можливо, воно помилкове, що саме калібри вдається досить ефективно збивати. Ви зауважили, що це дефіцитні ракети, вони складні для виготовлення, але все одно їх от ворог запускає. Коефіцієнт корисної дії, як би ви оцінили саме від цих ракет, від їхнього запуску і ефективності їхнього збиття? Ну і ще навздогін питання, чи можна щось зробити із підводними човнами, вони теж є носіями калібрів, чи доступні вони для ураження, умовно кажучи? Ну, ракета «Калібр» – це нова ракета, там вони фактично або виготовлялися, або навіть зараз виготовляються. Тобто ця ракета нова, технологічна. І якщо надати їй можливість вразити в ту ціль, в яку вона спланована, то, ну, буде дуже серйозна біда. Тому що, ну, ракета досить така потужна. Інша справа, що вона дозвукова, вона достатньо... Її достатньо, ну, не то що легко, але можливо виявити радіолокаційним способом. І от завдяки двом цим позиціям, ну, опять же, завдяки тому, що фіксуються факти старту їх з морської акваторії, наші військові протиповітряної оборони, вони отримують таку можливість підготуватися завчасно для того, щоб цю ракету знищити. Ну, ця ракета за одну хвилину, вона летить 20 кілометрів. Якщо вона стартує біля Криму і летить, наприклад, ну, в район Києва, можна порахувати, що це буде 40-50 хвилин. Тобто за цей час, можливо, опять же, літять вони по певним таким траєкторіям. Наші фахівці вже знають ці траєкторії, по яким вони йдуть. Орієнтуються, ну, дивізіони протиповітряної оборони, орієнтують по часу, по курсам підходу. І фактично вони вже роблять от, виявлення цих цілей, коли вони заходять в зону їх ураження і знищують. Тобто це дозволяє. Але ракета ця, ну, я не хочу її недооцінювати. Якщо вона вражає ціль, то вона вражає. От, і там і вибухівки достатньо. Інша справа, що я думаю, що, в общем-то, можливості Росії виготовляти нові, а така можливість є. Але вони знижуються з часом, тому що, ну, це ж вже ракета не радянська, там дуже багато комплектуючих, які були закуплені заздалегідь Росією за кордоном. І зараз робити це, ну, фактично неможливо. Хоча, ну, росіяни, вони знаходять такі певні там шляхи, як там це зробити. Але це для них все складніше і складніше. Але, опять же, ну, це така небезпечна зброя. Якщо порівнювати, наприклад, з ракетами Х-555, які є ще радянськими, там була проведена певна модернізація їх. Але це також дозвукові ракети. От дуже серйозно для нас небезпеку представляють ракети надзвукові. Це і оця ракета Х-22, яка стала причиною трагедії в Дніпрі, коли загинуло 46 осіб. Ну і кінжал ракета, тому що от ми знаємо, що і гіпотетично можливе їх використання з аеродрома в Білорусі. А там фактично дистанція до, ну, наприклад, там, до Києва чи до північних областей України складає, можливо, там 150-200 кілометрів. Для цієї ракети це фактично менше хвилини польоту.
Тобто тут ну, навіть сховатися, в общем-то, неможливо. Через це, як тільки такий фактор є взльоту літаків МіГ-31, то оголошується повітряна тривога. Ну от, власне, якщо подивитися зараз, то тривога ще триває по всій території України. І саме вже починаються відбої, до речі. Так що можна сказати, що, напевно, на посадку пішов черговий МіГ-31. Але ще не в усіх регіонах. Ну, принаймні, можна вже припустити, що трішки можна розслабитись. От така картина станом на цю мить. Дещо ще червоні є області, але зараз, думаю, вони будуть потихеньку, так, от просто зараз це і відбувається, потихеньку лунати відбої повітряних тривог. Повертаючись до калібрів, пане Андрію, саме за даними наших повітряних сил, нашого Генштабу, саме два калібри сьогодні перетнули повітряний простір Молдови і Румунії. Що важливо в контексті Румунії, це те, що вона є країною НАТО. І якщо ми побачили реакцію обох країн на те, що відбулося, Молдова викликала російського посла, напевно, там йому скажуть, що вони глибоко обурені і вважають неприйнятною такою ситуацією. А от Румунія, ну, принаймні, спростовує те, що в її повітряному просторі були ці ракети. Така реакція, ну, особисто для вас, про що свідчить? Ну, дивіться, цей фактор дійсно дуже небезпечний для нас. Чому? Ну, росіяни, вони застосували ракети «Калібр», в тому числі по оцім західним районам України, це в районі Чернівців, я так розумію. І щоб ну, ракету, ну, вони зробили її маршрут по прямій лінії. Якраз ця пряма лінія пролягає через Молдову і трошки через Румунію. Я подивився спеціально на карту. От. І зараз дійсно є така інформація, що ракети точно пролетіла над Молдовою, вона літіла досить тривалий час, там, в принципі, це зафіксували, і, можливо, через територію Румунії. Через територію Румунії, там, якщо такий фактор буде доведено, то там фактично невелика ділянка. Хоча от то, що зараз от відповідь румунської сторони, вони кажуть, що найближча точка траєкторії була в 35 кілометрах до кордону з Румунією. Ну, я думаю, що і також є різниця в фактах, одна чи дві ракети були. Ну, я думаю, що зараз обміняються даними, наша сторона, румунська сторона, і на рівні експертів це питання буде проговорено. Дійсно, якщо ну, цей факт буде підтверджено, то має бути реакція. Реакція Північно-Атлантичного альянсу. Тому що хочу нагадати, що росіяни тримають 10 кораблів в Середземному морі, 5 із них є носіями крилатих ракет. І тоді, ну, за аналогією значить, з тим, що трапилось, наприклад, сьогодні, може відбутися масовий старт ракет по нам, і вони полетять через Грецію або Туреччину. Ну, Туреччина, в общем-то, досвід такий був, коли російський літак, пам'ятаємо, да, там трошки перетинув на якусь там частину секунди повітряний простір Туреччини, був збитий. Це було там декілька років тому назад. Ну, дивимося, я думаю, що на рівні фахівців це питання буде вирішено. І ну, румунська сторона, вона нам дуже багато допомагає. І ну, я думаю, що і так же, як і Північно-Атлантичний альянс. Тобто, я думаю, буде знайдена ну, фактично істина, і будуть відповідні заходи ну, і висновки з цього зроблені. Як вважаєте, пане Андрію, а чи не випробовує саме в такий спосіб, от і запускаючи ракети на межі з НАТО, розуміючи, що є ризик заходу їх в повітряний простір країн-членів НАТО, чи не випробовує в такий спосіб Кремль? От, власне, а як же ж відреагує НАТО? Саме для того, щоб розуміти, ну, наскільки нахабно можна діяти далі. Випробовує однозначно, я думаю, що опять же, ця ситуація буде детально опрацьована нашими фахівцями, представниками Румунії, можливо, інших країн НАТО, і буде
знайдена таке протидія, яка буде застосована наступного разу. Ми могли би застосувати нашу зброю по цим ракетам ще на території України. Але, власне, у повітряних силах так і пояснили, що через те, що є побоювання, що можуть постраждати люди на території країни НАТО, ми вирішили цього не робити. Напевно, відсилаючись, зокрема, і до історії із Польщею, коли в результаті падіння чи ураження ракет загинули двоє поляків. Так, так. Тобто ми тепер діємо дуже і дуже обережно. Ну, так, тому що кожна ракета, сьогодні було збито 61 ракету. Треба розуміти, що коли по ракеті кривати застосовується зброя, вона там якось наноситься їй пошкодження в повітрі, але оця тонна вибухівки, залишків пального, воно ж все падає на землю і може нанести і пошкодження і будинкам, і людям, і так далі. Ми знаємо, що такі були випадки і по Україні, і в Києві, до речі, сьогодні був такий випадок. І були жертви, на жаль. Це дуже-дуже небезпечна річ. Я думаю, що, опять же цей випадок, він буде обговорений і буде знайдені такі загальні погляди, як реагувати в майбутньому. Пане Андрію, хочу вас далі розпитати про те, що ж таке нині відбувається в Криму? Тому що буквально днями там з'явилося наказ, офіційне розпорядження про те, що, по-перше, оголошують вони там на тимчасово окупованому півострові підвищену терористичну загрозу, готують медзаклади, готують і удосконалюють систему інформування населення. А от сьогодні з'являється матеріал у виданні The Times, в якому, зокрема, мовиться про те, що Україна готова бити по Криму британськими ракетами. Це, зокрема, згадуються такі позиції, як «Харпун» і «Storm Shadow». І мова про далекобійну зброю йшла між президентом України і прем'єром Великої Британії під час візиту Володимира Зеленського в Лондон. Підтвердження ми отримали цього. Чи дійсно, на вашу думку, в Криму готуються до от такої перспективи далекобійної зброї? Дійсно, в Криму, перш за все, з початку анексії в 2014 році Росія взяла на себе таке завдання перетворити його в гігантську таку військову базу, якою Крим був в радянський час. І за цей час було сконцентровано дуже багато сил там, і надводних, морських, і сухопутна компонента, і повітряна компонента системи ППО. І це було створено для того, щоб проєктувати силу в Чорне море поза межі Чорного моря. З початком війни, коли вони подивилися, що не все йде так гладко, вони зараз використовують Кримський півострів як такий генератор сили для постачання військ в південні райони України. Пане Андрію, власне, до вас тоді питання. Виходячи, наприклад, з того, що от ми щойно почули, про морально-психологічний стан тих, кого отак от не встигнувши підготувати, кидають у бій, ці люди бачать, що відбувається з їхніми, так би мовити, колегами. І все одно змушені йти, чи їх змушують. Мотивованість окупаційних військ, як би ви оцінили станом на цей момент, на момент, коли фактично або вже розпочався, або от розпочнеться їхній оголошений великий наступ, який він нині, цей от мотиваційний стан, який може бути в перспективі? Мотиваційний стан тільки один – це фактично ідеологічний пресінг і залякування військовослужбовців. Тому що ми знаємо, що в останні місяці з початком війни там була проведена серйозна модернізація законодавчого поля Росії. І відмова від мобілізації там карається дуже серйозним строком тюремного заключення. Тому, в принципі, вибору у них немає, і вони послушно йдуть в Збройні Сили, якщо їх там спіймають.
От. Ну, то, що мобілізаційні заходи, вони проводяться зараз і до цього часу, це дійсно так. Цікаво, що і інша бригада морської піхоти з Тихоокеанського флоту, 40-ва, вона також знаходиться зараз недалеко від 155-ї. Тобто це каже про те, що фактично росіяни, вони всі свої сили відмобілізовані, зібрали і сконцентрували зараз на оцій невеликій ділянці фронту на сході нашої держави. Тобто, в принципі, ну, це каже про те, що ну, как би, резервів не так багато, хоча відмобілізовано дійсно багато. Мотивація, вона, в принципі, зараз полягає тільки на оцих примусових заходах, на залякуванні. Ну, в принципі, все. Більше, я так думаю, що, далі і далі, коли вони прибувають на фронт особливо, то вони розуміють те, що роблять щось там дуже невірне, і це підтверджується перехопленнями, які наше головне управління розвідки періодично викладує в YouTube. І там, ну, коли ми проводимо аналіз, то можна почути, що для більшості оцих військових це дуже велика несподіванка, вони не розуміють, що роблять. Всі вони кажуть, мобілізовані, що вони недостатньо підготовлені. Ну, але зробити вони нічого не можуть. От. Також цікаво, я прочитав, що кількість звернень російських солдат на червону лінію до того, щоб здатися в полон, от зараз значно збільшилось на наш оцей телефон. От. Ну, це, опять же, це підтверджує. От. Поэтому, ну, как бы, то, що тактика Жукова, як сказав пан Олексій, та, ми це спостерігаємо скрізь, ми бачимо їх втрати. Якщо хочу нагадати, ну, десь в травні, в червні їх втрати складали 250-300 осіб. Зараз вони фактично 700-900, іноді навіть за 1000. От. Що стосовно самого наступу, я думаю, що він вже триває. Тому що ми бачимо оці свіжі часті, якраз вони вже кинуті. От зараз три напрямки, якраз на сході нашої держави. Ну, це Бахмут, це Вугледар, і це Кремінна. І от якраз от в цих напрямках вони намагаються досягнути якогось успіху для того, щоб виконати до березня місяця оце завдання, яке поставив їм Путін. От. Ну, опять же, кількість сил, яка там концентрується, вона безпрецедентна. От. І якщо продовжити, от я там не відповів питання про ці далекобійні ракети, якраз якщо ми їх отримуємо зараз, то ми можемо їх використовувати не тільки по цілям в Криму, а ми знаємо про цілі, які там є, які здійснюють якраз атаки з повітря по нам і атаки, де базуються кораблі, а також і по цілям от на сході і на півдні окупованих територіях нашої держави. Зараз характерно те, що росіяни, вони відвели свої основні склади боєприпасів на дистанцію понад 50-70 кілометрів від лінії фронту. І зараз, ну, досягнути оцих об'єктів логістичних нашими засобами складно, тому що, ну, дистанція цього не дозволяє, навіть для хаймарсів. А якщо будуть оці ракети більш далекобійні, хоча б на 150 кілометрів, я вже не кажу там от про цю ракети британські, Shadow, то, ну, це буде набагато більше. І ракети самі, до речі, такі дуже потужні. Ну, подивимося, я думаю, все це враховується нашими військовими, генеральним штабом під час планування операцій. І вони, і ефективність цього, воно вже доведена і на Херсонщині, і на острові Зміїнам, і на Харківщині. Я думаю, що це буде застосовано. Далі буде, як то кажуть. І якщо щодо далекобійної зброї, ми більш-менш почули, ну, чітку відповідь про те, що так, Лондон готовий нам її надати, то от з авіакомпонентою все значно складніше. Конкретики ми поки що не почули від наших партнерів, а точніше почули, але дуже-дуже вона розмита якась. Авіапідтримка. А наш Офіс Президента вже навіть встиг сказати, що майбутнє
Їхня зустріч у форматі «Рамштайн» буде авіаційною. Як би ви оцінили ті заяви, які лунали протягом, зокрема, цих останніх днів і особистих зустрічей Володимира Зеленського з європейськими лідерами, ну і реальних перспектив? Як ви оцінюєте, наскільки оптимістично або навпаки? Ну, я маю оптимізм з цього питання. Хочу сказати, що питання необхідності передачі нам сучасного багатофункціонального літака, винищувача, воно вже, ну, йому фактично вже півроку. Така розмова велась на рівні експертів, принаймні, між нашими Збройними силами, повітряними силами, Генеральним штабом, Міністерством оборони, з іноземними фахівцями. Я думаю, що на рівні планування військових операцій доведена необхідність того, щоб ми отримали сучасний літак. Ну, навіть от тут такий, як F-16. Я хочу нагадати, що той літак F-16, який зараз ми бачимо, він дуже відрізняється від того, який вперше там взлетів, наприклад, в 70-ті роки. Зараз фактично наявність таких літаків нам би дозволило би вести наступальні дії, звільнити наші території. Останній тиждень ми бачили, що це питання винесено на рівень політичний. Ну, особливості вирішення питань таких, ну, вони показують, що політикам треба, скажімо, ну, провести певні консультації з військовими, оцінити ситуацію перед тим, як, ну, сказати, так, ми згодні на це. Тому що, ну, как би, особливості політики такові, якщо ти сказав так, то вже дуже важко потім від цього відмовитись. Ну, я маю на увазі, на Заході. Я думаю, що це питання дуже близької перспективи. Я думаю, що ми отримаємо сучасний західний літак, винищувач, який буде фактично виконувати три функції, тобто ведення повітряного бою, підтримання наших військ на суходолі, в морі, тобто це штурмові дії і бомбардувальні дії також. Ну що ж, дійсно, очікуємо тоді від заяв до конкретних дій, а літаки дійсно нам вкрай необхідні. Ну, а поки що маємо значно більшу конкретику, яка вже стосується нашої протиповітряної оборони, про відправку Україні систем ППО «Семпті». Буде оголошено найближчими днями. Це говорить прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. Ну, і це вже, що називається, дуже і дуже конкретно. Очікуємо на офіційні оголошення. Дякую вам, пане Андрію, за ваші коментарі, за вашу аналітику сьогоднішнього непростого дня. Андрій Риженко, капітан першого рангу ВМС України запасу і заступник начальника штабу ВМС України у 6-20 роках. Був сьогодні з нами у студії у марафоні «Незламна країна».